Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події четверга дивіться просто зараз. Жорсткий локдаун можливий. Якщо більшість областей України потрапить до червоної карантинної зони через ковід, цього не уникнути. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Експерти кажуть, найліпший спосіб зупинити поширення корони – вакцинація. На оплату послуг медиків, які проводять імунізацію та роблять тести на виявлення ковід, уряд виділив майже 2 мільярди гривень. Електронні замість паперових. Протягом 5 років усю трудову діяльність українців переведуть у Е-формат, створивши для кожного робітника електронну трудову книжку. Майже 400 тисяч кілометрів автошляхів планують побудувати на Дніпропетровщині цьогоріч. Серед наймасштабніших проєктів – Решетилівська траса та Південний обхід. І про це та інше більш детально. Жорсткий локдаун, він можливий, якщо більшість областей України потрапить до червоної зони. Про це заявив прем'єр Денис Шмигаль. Наразі червоний колір мають Івано-Франківська, Чернівецька та Житомирська області. В помаранчеву перейшли Львівська, Миколаївська та Сумська. Дніпропетровщина поки в жовтій. За попередню добу в регіоні зафіксували 384 випадки хвороби. Найбільше інфікованих у Дніпрі, Кривому Розі та Павлограді. А от загалом в Україні за минулу добу корону діагностували в понад 10 тисяч людей. Добовий приріст – майже 3 тисячі захворілих. Ушпиталили більш як 3200 українців. Треба бути свідомим, розпочалась третя хвиля пандемії коронавірусу в Україні. Які у нас інструменти? Адаптивний карантин. Ви бачите, червоний рівень і такий жорсткий локдаун запроваджений в Івано-Франківській області. Чернівецька область, Житомирська область, Вінницька область на підході, Закарпатська, Тернопільська область, десь там також ми бачимо, що і ще ряд областей, яких сьогодні, ну, за нашою термінологією, помаранчевий рівень, це означає, що на підході може бути жорсткий локдаун. Ось ЄС вже кілька країн оголосили про третю хвилю пандемії і знов посилюють карантинні правила. Найвищий показник захворюваності на ковід в Австрії, Болгарії, Угорщині. Фінляндія з 1 березня оголосила режим надзвичайної ситуації. В Україні працюють над законопроєктом про закриття ресторанів, обговорюють можливість обмежити пересування. На Чехію, за словами прем'єр-міністра, насувається тотальна катастрофа. В останні дні країна на першому місці у світі за рівнем захворюваності на ковід. Загальна кількість недужих наближається до 1 300 000. Експерти наполягають, найефективніший спосіб зупинити коронавірус – вакцинація. На Дніпропетровщині вже імунізували 830 медиків, і це лише за тиждень. На першому етапі вакцинують фахівців госпітальних баз, ковідних лабораторій, мобільних бригад та швидких. Щеплення роблять препаратом Covishield. Опікуються цим лікарі 8 спеціально навчених мобільних бригад, розпочали з Дніпра. Зараз працюють у Кривому Розі, Павлограді, Нікополі, Першотравенську та Новомосковську. Мы никогда не знаем, с кем из пациентов мы столкнемся, что он нам принес, что у него разовьется завтра. Ну, поэтому, поскольку я в своем возрасте еще продолжаю работать и еще хочу поработать, я решила вот таким образом себя обезопасить от этой инфекции. Как и от гриппа прививались все время, все в порядке, не жалуемся. Ну, и в этот раз, я думаю, что тоже стоит довериться, и все будет хорошо. Майже 1,5 мільярда гривень уряд виділив на оплату послуг медиків, які на передовій боротьби з ковід. Ще 341 мільйон гривень спрямують фахівцям, які роблять тестування хворих. Однак МОЗ не розголошуватиме дані про виробників, постачальників вакцин та її ціну. Є відповідний наказ відомства. Він зобов'язує регіони забезпечити нерозголошення цієї інформації. Така вимога зумовлена положеннями угоди, укладеної між Міністерством охорони здоров'я та спеціалізованою міжнародною організацією Crown Agents, яка уповноважена здійснювати закупівлі вакцини. Оці жорсткі вимоги, що стосуються конфіденційності, є зовсім не примхою міністерства. Вони ініційовані саме виробниками вакцини. І за порушення таких вимог передбачені великі штрафні санкції або навіть розірвання контрактів.
Електронні замість паперових. Верховна Рада України ухвалила закони і скасувала паперові трудові книжки. Тож незабаром вся діяльність робітника буде в е-форматі. Експерти кажуть, це докорінно змінить трудові відносини в Україні. Перехід відбуватиметься 5 років. За цей час до Держреєстру мають внести всі відомості з паперових книжок українців. Після роботодавець під розпис поверне паперову книжку працівникові. Продовжить тему Вікторія Вахрушина. Дніпрянин Василь має за плечима 17 років трудового стажу. Зараз тимчасово безробітний. Однак, коли почув про електронні трудові, зразу випробував новацію. Каже, все виявилося просто та зручно. Зайшов на сайт пенсійного фонду, за допомогою електронного підпису зареєструвався в особистому кабінеті, відсканував паперову трудову та додав дані до е-книжки. Тепер, говорить, все як на долоні. Я можу тут зайти на сайт і подивитись, скільки років працював, де я працював, вплоть до днів. А в паперовій трудовій книжці я цього зробити не можу. Там є дата прийому, дата звільнення, стаття і посада, звичайно. Переваги є книжки очевидні, говорять і у пенсійному фонді. Там відображається трудовий стаж людини та сплачені нею страхові внески. Крім того, новація зменшує витрати роботодавців на ведення паперового документу обігу і зменшує ризики при втраті звичайної книжки. Електронні трудові наповнюватимуть на веб-порталі як працівники, так і роботодавці. Тобто скановані трудові книжки або оцифровані трудові книжки, які необхідні для призначення пенсії, всі довідки, інші документи, які будуть необхідні для призначення пенсії, вони будуть надаватися через особистий кабінет роботодавця або застрахованої особи. Фахівці, які займаються обліком трудового стажу працівників на підприємствах, кажуть, вони лише ознайомлюються з новацією. Але переконані, електронні трудові значно полегшать їм роботу, заощаджуватимуть час і кошти. Мы только знакомимся с нововведениями, разбираемся, как это работает электронная трудовая книжка, как нужно вносить, как нужно зарегистрироваться в пенсионном фонде на сайте, как вносить, какие данные вносить, в каком виде это должно происходить. Мне кажется, со временем мы разберемся, и будет это удобно и для работодателя, и для работников. Тому що вся інформація буде зібрана в одному місці. У пенсійному фонді говорять, новий сервіс у майбутньому забезпечить умови для автоматичного та швидкого призначення пенсії, відповідно до стажу та сплачених людиною податків. Написати заяву на онлайн-призначення пенсії можна заздалегідь, навіть за 5 років до пенсії. Для цього треба заповнити анкету на сайті, щоб фахівці вчасно перевірили достовірність інформації. Коли необхідно щось дооформити, бувають такі випадки, є якісь виправлення в трудовій книжці, можливо, додатково необхідно надати відповідний документ. Все це відображається в особистому кабінеті особи, і тоді додатково ця особа надає відповідні документи. Перехід з паперових на електронні трудові триватиме 5 років. За цей час мають оцифрувати всі книжки. Після внесення даних в е-формат роботодавець під розпис поверне паперову книжку працівникові. Наразі свої трудові вже оцифрували понад 20 тисяч українців. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських та Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Ректор-рекордсмен, який півжиття віддав улюбленій справі. У Дніпрі ректору Дніпровської політехніки Геннадію Півняку вручили сертифікат про встановлення національного рекорду. Він очолював один з найстаріших вишів Придніпров'я майже 39 років. За його керівництва він з вузького спеціального інституту перетворився на національний технічний університет, який має високий рейтинг не тільки в Україні, але й в світі. Наразі Геннадій Півняк залишив свою посаду, але продовжує працювати очільником вченої Ради Дніпровської політехніки. Я пережив саме головне – щасливу мить бачити чудові, чарівні очі студентів. Я читаю лекції, я весь час читав лекції. І скажу вам відкрито, що небагато у нас ректорів читають лекції. У мене щодо рекорду, то це досягнення всього університету. Від студента і закінчуючи всіма, хто дбає і думає про університет, про наших друзів, про наших вихованців, наших вчителів. У нас проходить спеціальна експертна оцінка, працюють експерти, просматривають протоколи, дійсно ли це так, не було ли чогось подобного. Поэтому на сегодняшний момент человек, который получит этот рекорд, мы действительно можем сказать, что это самый длительный период времени пребывания на должности – 38 лет и 5 месяцев.
Цьогоріч Міносвіти планує запустити є-систему моніторингу працевлаштування випускників вишів. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Найголовніше на даному етапі спершу налагодити, а потім синхронізувати обмін інформацією між Міносвітою та Пенсійним фондом. Освітяни кажуть, процес нелегкий і не швидкий, проте необхідний. Ці дані потрібні для подальшого розвитку системи вищої освіти. Окрім того, показник працевлаштування необхідний для вдосконалення формули розподілу фінансування між українськими вишами. 30 шкіл Дніпра стануть ліцеями. Про це розповіли в управлінні освіти Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради. Там кажуть, нині триває робота з перепрофілювання закладів загальної середньої освіти. Всі дніпровські школи врешті-решт розділять на три групи. Початкова школа, гімназії, там здобуватимуть освіту школярі 5-9 класів, та ліцеї, там навчатимуться учні старшої школи. На сьогодні створено проєкт мапи, карти ліцеїв, гімназій в місті, яку буде представлено на колегії управління освіти та профільній депутатській комісії. Уже з наступного тижня і до кінця місяця управлінням освіти заплановано зустрічі з батьківськими радами шкіл саме у мікрорайонах міста. Торгуєте просто неба? Тоді ми йдемо до вас. У Дніпрі продовжують боротися зі стихійною торгівлею. Черговий рейд інспектори з благоустрою провели 4 березня у кількох районах міста. Кажуть, проблеми майже однакові – відсутність документів та антисанітарні умови крамарства. Тему продовжать наші журналісти. Без холодильника, жодного дозвільного документу та ще й обабіч проїзної частини. Так торгує м'ясом невідомого походження пані Олена з чоловіком на проспекті Івана Мазепи. Думаю, ось зарізали для себе, і щоб продати, сусіди попросили. У селі його не продаси. І все. А після своїх аргументів поспіхом заходиться збирати всю свіжину назад. Спочатку скидаючи все докупи в ящик, а потім у брудний багажник авто. Пакети сложу його. А зараз вони підлогу фактично поклали. Там кордонка, все сложено. Втім, пояснення, що торгують тут вперше, та й самі, мовляв, не місцеві, від відповідальності перед інспекторами комунального підприємства «Благоустрій» жінку не вберегли. Паспорта у продавчині не було, тож протокол про порушення виписали на ім'я її чоловіка. Адмінпротокол, який розглядається на адмінкомісії, там, де буде виставлено йому або штраф, або попередження, мною на даний час був складений адмінпротокол за 152 статтю «Порушення правил благоустрою». А на проспекті Слобожанському, 76А, біля підземного переходу, у цілий ряд, де активно йде торгівля не лише свіжим м'ясом, тут можна придбати мед і одяг. Продавці теж одразу складають пожитки і в один голос твердять, спробували було торгувати і на ринку. Проте, якщо платити за містове, собі грошей вже не залишається. Що там дуже дорогое містове. Я тут постояла півчаса і ушла. Коментарі закінчені. Цього разу інспектори під час рейду зафіксували два порушення правил торгівлі. З їх діями, як не дивно, солідарні й мешканці будинків, які бачать порушників щодня в себе на районах. Санітарна норма не соблюдається. Все, люди уходять від налога. Все должно согласно бути законом. Бабульки торгують якимись овочами, фруктами, це все на полу, тут ходять люди, їздять машини. Це, мабуть, мені кажеться, дуже неправильно. І все-таки краще, щоб цього не було. Якщо хочете купити, є для цього ринки, є для цього магазини. Інспектор Вадим Паркін зітхає. Кожного разу нагадують таким нелегальним підприємцям, продавати м'ясні та молочні продукти можна лише за спеціальними документами, які підтверджують, що товар належної якості. Але у багатьох випадках це діє хіба що до наступного рейду. Так само інспектор складає все одно той самий протокол за 152 статті, але на адмінкомісії вже розглядають це як не вперше порушення, тому можуть виписати йому саму високу суму штрафу, яка є. Це яка? 750 гривень. Торік інспектори виписали майже 600 протоколів про порушення. З них 279 відправили на адмінкомісії, яка визначить суму штрафу для кожного нелегального торгівця. Мар'яна Лісовська, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».
Масштабна реконструкція в міській лікарні Покрова. По завершенню медики зможуть приймати вдвічі більше людей і робитимуть операції пацієнтам з інсультами. Їх не треба буде вести за 30 кілометрів до Нікополя, говорить гендиректор центральної міської лікарні Анатолій Шкіль. Нове приймальне відділення матиме діагностичний блок, оглядові, маніпуляційні та операційну. У медзакладі також встановлять цифровий рентген, комп'ютерний томограф та ендоскопічну техніку. Буде кабінет УЗД та палати інтенсивної терапії. Реконструкцію розділили на дві черги, щоб не зупиняти прийом пацієнтів. Зараз на фініші оновлення центрального входу та лівого крила. На Дніпропетровщині реконструють 13 приймальних відділень. Одно з них – приймальне відділення у Покровській міській центральній лікарні. Відділення буде мати потужний діагностичний блок, операційну та надсучасне обладнання. Також будується бокс для машин швидкої допомоги, для того, щоб пацієнтів можна було приймати в комфортних умовах за будь-якої погоди. Майже 400 тисяч кілометрів доріг планують побудувати на Дніпропетровщині цього року. Про це розповіли в обласній службі автомобільних доріг. Кажуть, серед наймасштабніших проєктів – Решетилівська траса Н-31 та автодорога Н-8, більш відома як Південний об'їзд Дніпра. Також цьогоріч збираються розпочати будівництво ділянки траси М-30, що з'єднає західний та східний кордони України. З менш амбітних проєктів – капремонт магістралей територіального значення. На реконструкцію можуть розраховувати автошляхи, які з'єднують Дніпро з Маріуполем, Царичанкою, Петриківським районом та інші. Всі ці дороги зараз у нас вже знаходяться в торгах в системі «Прозоро». Ми чекаємо на обрання підрядної організації. Після того, як у нас буде обрана підрядна організація, ми отримаємо вже договори. І при встановленні сприятливих погодних умов у нас виходить техніка щодо будівництва цих дорог. У Дніпрі щодня евакуйовують до півсотні автівок за порушення правил дорожнього руху. Про це розповіли в інспекції з контролю за паркуванням. Кажуть, роблять це задля безпеки містян, адже водії нерідко залишають свої машини там, де вони можуть спричинити ДТП. На пішохідних переходах, перехрестях та зупинках громадського транспорту. Про евакуацію автівки інформують поліцію, а далі водій-порушник сплачує штраф за неправильне паркування, вартість транспортування до штрафмайданчика та зберігання автівки. Загалом десь до 1500 гривень і забирає свій транспорт. За останні півроку у Дніпрі евакуювали понад 2000 автомобілів. Є проблема стоянки зупинки в недозволеному місці, це достатньо сильно впливає на аварійність, тому що дорожньо-транспортні пригоди – це завжди є порушення правил дорожнього руху, наприклад, стоянка-зупинка на пішохідному переході, це вже є обмеження обзорності і водію, і пішоходу. І це вже є підвищений ризик тому, що станеться дорожньо-транспортна пригода, тим паче за участю пішохода це, скоріш за все, буде ДТП з потерпілими. Верховна Рада посилила відповідальність для телефонних терористів. Нардепи у другому читанні ухвалили законопроєкт, який вносить зміни в статтю 259 Кримінального кодексу. Ця стаття регулює відповідальність за неправдиві повідомлення про замінування критичних об'єктів інфраструктури. Йдеться про школи, суди, лікарні. Раніше санкція статті передбачала від 2 до 6 років ув'язнення, якщо неправдиве повідомлення про мінування було зроблене вперше і не мало тяжких наслідків. Нині ж жартівникам загрожуватиме від 4 до 8 років тюрми без конфіскації майна. Зброю не дадуть. Український парламент не підтримав пропозицію узаконити оборот короткоствольної вогнепальної зброї. Сьогодні на засіданні нардепи сказали «ні» обом законопроєктам, що передбачали легалізацію ринку озброєння. А також не підтримали рішення відправити документи на доопрацювання. З квітня в Україні очікується нова хвиля призову на строкову службу. Крім того, в Генштабі обіцяють, у 2021 році призов пройде за зміненою процедурою. Скільки хлопців Дніпропетровщини піде до армії, як буде відбуватися їхнє навчання, з'ясуємо в Андрія Шульги, офіцера відділу рекрутингу Дніпропетровського обласного терцентру комплектування та соціальної підтримки. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго дня. І перше питання, які зміни чекають строковиків у 2021 році і скільки призовників з Дніпропетровщини підуть служити та на який термін? У 2021 році ми плануємо призивати понад 1400 призивників.
Якщо говорити про зміни, то раніше призовники, в основному, вони йшли всі в навчальний центр. Зараз вони будуть маленькими групами відправлятися безпосередньо в частини. Це дає змогу, по-перше, ну ви розумієте, да, що коронавірус у нас і соціальну дистанцію, і невелике скупчення людей і на обласному зборному пункті робити. Ну і звісно, що самим призовникам буде зручніше в частині вже познайомитись з усіма, а потім вони пройдуть фахову підготовку в навчальному центрі. На який термін призиваються строковики і в які лави, ну крім Збройних сил України, де вони можуть служити? Якщо брати по термінам, то призовники, строковики призиваються на військову службу. Якщо є вища освіта, це один рік проходження військової служби. Якщо немає вищої освіти, півтора року. Якщо брати по підрозділам, то це зрозуміло, що Збройні сили України, Національна гвардія України, Державна прикордонна служба України і Державна спеціальна служба транспорту України. Чи існують поважні причини неприбуття призовника у вказаній в повістці термін і хто має право на відстрочку або звільнення від призову? Поважних причин не існує. Звичайно, призовник повинен з'явитися в указаний термін. Але ми розуміємо, що, можливо, не дай Бог, хтось із призовників захворів, знаходиться в больниці, в лікарні. Тому він, звичайно, що потім з'являється, коли вже в нього стан здоров'я буде покращено, і з'являється в районний центр комплектування з відповідними документами. Якщо брати людей, які призовників, які мають право на відстрочку, то це ті, хто, звісно, навчається, ті, хто мають одну або більше дітей, ті, хто, можливо, по стану здоров'я не можуть служити. Ну і, звісно, що ті люди, які планують вступати на військові кафедри, ну і так далі. Чи залучатимуться військовослужбовці строкової служби до виконання бойових завдань в Донецькій та Луганській областях, ну, в зоні ООС? Якщо іншими словами. Да, ні в якому разі зараз призовники строкової служби не залучаються до виконання завдань в ООС. Вони знаходяться тільки на території України, яка підконтрольна і Збройним силам України. Ну і звісно, що вони проходять службу в тилових частинах або в навчальному центрі в тому чи іншому місці України. Які види відповідальності існують за порушення під час призову або військової служби? І чи багато таких випадків було зафіксовано в нашій області, ну, за останній рік, наприклад? Ну, дивіться, звичайно, випадки такі є. Але ми зараз бачимо тенденцію, що все-таки більш свідома стає молодь і їхні батьки. Тому всі розуміють, що це дуже відповідально і всі дуже часто, просто, можливо, по якомусь незнанню законодавчої бази, вони можуть зробити якусь неправильну дію. Тобто, якщо дитина вступила в вищий навчальний заклад, вона думає, що все, автоматично він вже може не приходити в районний центр комплектування. То, звісно, що ті, хто ухиляються, і в них немає офіційної ніякої відстрочки, то є система, законодавча система, яка від адміністративних штрафів і до кримінальної відповідальності за собою для кожного ухильника. Яка ж це форма і які штрафи можуть бути? Просто нагадайте нашим телеглядачам. Штрафи можуть бути як мінімальні від 50 гривень, так і закінчує декілька тисяч. Все в залежності від того, що порушив призовник. Якщо він просто не приніс один якийсь документ про освіту або про народження дитини, то це, звісно, мінімальний штраф. А якщо він злісний ухильник, то, звичайно, це вже і кримінальна відповідальність, і може бути як і умовний термін, і так і заключення від 3 до 5 років. Ну що ж, дякую, пане Андрію, вам за таку змістовну розмову. Дякую, що завітали на відкрите. Дуже дякую. Я нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був Андрій Шульга, офіцер відділу рекрутингу Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Говорили про те, яким буде весняний призов на військову строкову службу у 2021 році. Відзначили 70-річчя. Б'ю США номер 1 у Кам'янському відсвяткувала ювілей. Там займаються нині майже 700 спортсменів у 12 видах спорту. Їх тренують понад 30 тренерів, серед них майстри спорту, заслужені тренери України та міжнародного класу. Лише протягом 2020 року вихованці спортшколи брали участь у 6 світових змаганнях та у понад 43 національних. Вибороли майже 300 перших місць. На святкуванні 70-ї річниці закладу були й журналісти відкритого.
За 70 років роботи в ДЮСШ номер 1 Кам'янського навчалося приблизно 39 тисяч спортсменів. За цей час підготували два майстри спорту України міжнародного класу, 86 майстрів спорту СРСР та України, понад пів тисячі чемпіонів України, одного учасника Олімпійських ігор, 340 переможців міжнародних змагань. Ігор Трунов – майстер спорту міжнародного класу з греблі на байдарках та каное. Своїми здобутками завдячує Кам'янський ДЮСШ номер 1. Ця школа дала мені дуже багато, тому що з нею я рос, з нею я показував свої кращі результати. І в дальнішому, навіть коли вже закінчилось, я вже не представляю, але все одно це базова школа, там, де я виріс, там, де я примножував свої результати. І в дальнішому, навіть коли я буду показувати, планую показати результат хороший, це все одно буде вважатися, що це заслуги ДЮСШ номер 1. Вона – друга ракетка України серед спортсменів до 12 років. Софія Статика щодня по 5 годин тренується у першій спортшколі. Говорить, це найбільший дитячий спортивний заклад Кам'янського, і саме тут її найулюбленіші тренери. Після школи я кожен раз з удовольствием йду на тренировки. Для мене дуже важливий теніс. Я вже скільки лет займаюся, скільки наград у мене. І це моє майбутнє. У першій ДЮСШ Кам'янського нині займається майже 700 спортсменів. Боксом, греко-римською боротьбою, веслуванням, важкою атлетикою, гандболом, козацьким двобоєм, стрільбою, тенісом, тхеквондо та спортивними танцями. Мы гордимся нашей школой, гордимся нашими спортсменами. Отделение гребли академической гордится призерами чемпионата Европы в этом году, в уже вышедшем году. Мы гордимся чемпионами Украины, талантливыми малышами. Моя школа – это моє життя. Я взагалі це, для мене це новий колектив, в першу чергу. Це діти, які, це душа нашої школи, тренерські колективи, діти – це душа нашої школи. Все інше – це заради їх майбутнього, заради їх виховання, заради їх успіхів. Робимо все для того, щоб як можна більше було чемпіонів. 70-річний ювілей ДЮСШ зустріла оновленою. Тут зробили ремонт та закупили спортивне обладнання. Для нашого тіру ми закупали новий пістолет. В цьому році ми також хочемо для греблі там закупити спеціальне нове обладнання. Ну, плюс там ремонти в приміщеннях, там ремонт криші. Також ми робили в прошлому році для нашої школи. Були приобретені дуже багато лодок каное і концепти для академічної греблі, які дадуть, я думаю, в ближайшому будущем дуже великий толчок іменно гребцом нашого міста, тому що наш міст дуже великої традиції має іменно по греблі. У нас найстарий грібний клуб. Цьогоріч у планах оновити покриття на футбольному та баскетбольному майданчиках поблизу спортшколи, аби тут і надалі зростали майстри спорту та чемпіони міжнародних змагань. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Це вся інформація на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Її номер 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!